з тимчасовою втратою в обмеженому праці на суму до мінімальної заробітної плати. Ми істотно збільшили допомогу для, вірніше, фінансування служби зайнятості. Я хочу вам сказати, що за період з введення першого карантину до сьогоднішнього дня 406 тисяч людей отримали завдяки службі зайнятості роботу. А різниця між цифрою працездатних, які стояли на обліку в службі зайнятості в березні, і зараз всього 30 тисяч плюс. Плюс 30 тисяч. Про що це говорить? Це говорить про те, що держава в межах своїх можливостей надає допомогу бізнесу, надає допомогу громадянам. І дійсно, я з вами погоджуюся, що ми не надаємо допомогу в тому обсязі, в якому допомогу надає Іспанія, Італія, Франція і інші країни світу, розвинуті країни світу. Але погодьтеся зі мною, не можна вбивати країну 30 років, зробивши з неї найбіднішу країну Європи, маючи падіння ВВП за 30 років останні, найвище в світі, вдумайтесь, найвище в світі падіння ВВП. Так от не можна вбивати і 30 років, а потім розводити руками і казати, а як? А де ж гроші на бізнес? Не можна працювати в тіні, цілим галузям працювати в тіні. Не можна розвивати контрабанду до нечуваних обсягів і реалізовувати цю контрабанду через, в тому числі, і фізичних осіб-підприємців, які є на єдиному податку, без касових апаратів. А потім дивуватися, а чому держава не допомагає? А тому і не допомагає. Тому що неможливо жити в різних реаліях. В якому форматі зараз буде продовжувати свою роботу Верховна Рада? Чи йшлися якісь розмови про те, аби йти на карантин? Ми знаємо, що пан Разумков хворий, пан Стефанчук хворий. Ну, мова йде про те, аби внести зміни в графік роботи Верховної Ради і цей тиждень його перенести. І зараз про це обговорюється. Можливо, ми будемо обговорювати це на Погоджувальній раді. Для цього завтра ви маєте все одно зібратися. Ми правильно розуміємо? Так, завтра зібратися обов'язково. Якщо ми вас чекаємо. Ну, ми обов'язково будемо. Якщо переносити, то куди? І чи буде це скорочення? Ну, якраз це просто додасться вам там 2 тижні поспіль. Якраз будемо обговорювати це на Погоджувальній раді. Подивимося, які будуть пропозиції від керівництва, і підтримуємо керівництво в їх пропозиціях. А які важливі законопроекти є на цьому тижні, які варто було проголосувати? Можливо, завтра, якщо ви вже зберетеся. Ми говорили про це законопроекти щодо Конституційного суду, власне кажучи, ті, які були подані, треба рішення приймати щодо них. Також це законопроекти щодо бюджетних відносин, які також треба прийняти. Це 4119, 4120, які нададуть до бюджету додатково 10 мільярдів гривень надходжень на сьогодні. Можливо, деякі інші законодавчі ініціативи за пропозиціями фракції. А що з бюджетом? На якому тижні ми можемо очікувати? Я думаю, що найраніше, на жаль, ми вочевидь не вкладаємося у встановлений бюджетним кодексом строк. Це вже очевидно є. На жаль, і ми повинні вибачитися перед людьми, що ми не дотримуємося цього строку. Строк у нас, ви знаєте, до 1 грудня ми повинні в цілому прийняти. На жаль, ми не зможемо цього зробити, вочевидь, цього року. І ми тільки на початку грудня отримуємо проєкт бюджету від Кабінету міністрів і будемо вже його розглядати у Верховній Раді. Чи може це значити те, що повториться бюджетна ніч, яка була у ваших попередніх? Мені дуже не хотілося б, але з одного боку, я вам обіцяв, що ми, по-перше, дотримуємося всіх строків, ми вже не дотримувалися строків. Потім я обіцяв, що ми зробимо це до 1 грудня. Зараз, якщо я пообіцяю про бюджетну ніч, ви взагалі мене не будете сприймати як поважну людину, а мені б цього не хотілося. Дякую вам. Поспілкувався Данило Гетманцев з колегами-журналістами. Ну ось, пане Ігоре,